Так, всім доброго вечора. От, мене звати Сергій Сташук. Я є партнером компанії Веко. В нашій спільноті знаходжусь вже близько 7-8 місяців. І сьогодні ми поговоримо з вами про чудовий проект, який називається Веко Авто. Що він собою представляє, що він нам пропонує. От. І які, скажімо так, що можна з нього отримати. Значить, перш за все, які переваги даного проєкту Веко Авто? Перевага даного проєкту є наступні. Перший – це постійно зростаючий актив ПСТ. Другий – 10 рівнів реферальної програми. Ну і третій – це внутрішній бірж для купівлі і продажу CoinVec. От, отже, давайте поговоримо, що ж це за такий проєкт, який називається Веко Авто. Веко Авто – це проєкт для створення депозитів на купівлю нашої техніки, тобто машин, спецтехніки, скутерів, будь-чого. От. Це можна сказати, ну, хай буде маркетинговий хід, але ви цим прекрасно розумієте, що ніхто вас не заставляє після того, як ви отримуєте свої кошти, свої веки, бігом бігти і купляти безпосередньо автомобіль. Ви можете використовувати свої кошти, як вам заманеться. Що ж таке за актив ПСТ? Так називаємо паспорт. В даному проєкті є в нас такий актив фактор або ПСТ, скорочено, який прискорює наші депозити. Ви можете створити свій депозит і його прискорити. Значить, депозит створюється на рік. От, тут є певна кількість ліцензій, про цьому поговоримо пізніше. Зі своїми термінами роботи. От, але сам безпосередньо сам депозит, він працює рік. Тобто, якщо ви, наприклад, купили мінімальну ліцензію, от, на якій можна максимально отримати $1000, ви вклали мінімально $200, наприклад, і ви отримали через певний час, ви отримуєте свою виплату. Тобто, якщо ви його не прискорите, ви будете чекати цілий рік. Через рік часу ви отримаєте виплату на ту ж суму, яку ви створювали. Отже, давайте розберемося безпосередньо, що, який депозит можна створити. Для того, щоб створити депозит, вам необхідно внести 30% суми від кінцевого, скажімо так, кінечної суми, яку ви хочете отримати. Якщо ви хочете отримати $1000 по закінченню відпрацювання депозиту, вам потрібно внести $300. Якщо ви вносите лише $300 на депозит, ви чекаєте рік часу, за рік часу ви маєте 1000. Якщо ж ви не хочете чекати цілий рік, а хочете отримати її швидше, всього-навсього за 4 місяці, вам потрібен актив ПСТ. Цей актив ПСТ для того, щоб прискорити ваші депозити. Отже, як отримати даний актив, який постійно зростає? Чому я кажу, що постійно зростає? Тому що з початку роботи даного практики, я розпочав свою роботу, якщо не помиляюсь, в серпні місяці. І на початок старту цього проекту він коштував близько долара, здається. От. Ціна цього актива зараз складає, якщо я не помиляюсь, близько $50. Тобто, самі бачите ріст. За 8 місяців він виріс з $1 до, зараз вам скажемо, точніше буде, зараз він коштує $43.24. Тобто за 8 місяців я думаю, що це просто шалений ріст даного актива, тому цим активом потрібно, скажімо так, його берегти, як дивитися в око, і використовувати безпосередньо його призначення. Отже, як можна отримати даний актив? Ну, перш за все, це купити на внутрішній біржі Веко Авто за валюту Веко. Перевести АТТ проєкту криптоакселератор і конвертувати його в ПСТ.
Це другий спосіб. Третій спосіб. Ми можемо перевести GNT з проекту Prism Vector і конвертувати знову ж таки його в PST. Ну і четвертий спосіб – це отримати у вигляді кешбеку 30% від початкового внеску за відеовідгук при купівлі транспорту. Тобто давайте розберемося. Ну, перших три – це зрозуміло. Ви заходите в сам проект, от, і купуєте цей актив PST за валюту Vector. Інших до способів. Також, в принципі, все просто. Є проєкт CryptoAccelerator, є проєкт Prism Vector, на якому ви можете отримувати такі активи, як ETC і GNT, і їх переводити сюди, і знову ж таки просто-напросто обмінити на FST. Саме цікаво, це є четвертий спосіб. Ну, як саме цікаво? Цікаво він в тому, що ви купили, після того, як ви працюють ваші депозити, ви купили собі свій омрійний автомобіль, або ж там, хай буде скутер чи іншу техніку, чи спецтехніку, наприклад, ви отримуєте 30% в активі PST від вартості вашого першого депозиту. Але тут такий нюанс, від першого вашого внеску. Тобто, якщо ви створили на тут депозит, наприклад, там на 10 тисяч доларів, то ви не отримуєте 30% від 10 тисяч. Ви отримуєте 30% від 3 тисяч доларів, тобто від вашого першого внеску на ту суму, яку ви хочете отримати. Я рахую, що це, в принципі, доволі таки дуже класний, скажімо так, нам подарунок, тому що цей актив, він постійно зростаючий. І самі подумайте, наприклад, ви зробили депозит на 3 тисячі, там через рік або ж через 4 місяці ви отримали свої 10 тисяч доларів, поїхали, купили машину, зробили про це відео відгук, надіслали адміністрації його і отримали 30% від 3 тисяч. Це приблизно, ну, це приблизно $1000, або ж в активі ФСТ це буде там, це не помиляється, приблизно 100 з чимось ФСТ. От. Чи це зараз він $42 коштує? А момент, коли ви їх отримаєте, він буде ще дорожче. І далі буде дорожчати. Тобто, грубо кажучи, якщо ви можете навіть цих ФСТ перекрити свій перший внесок. Абсолютно. Я вважаю це доволі вагомою і класним, скажімо так, печивом, пряником, якось не можна це назвати. Це, як на мене, це дуже класна штука. Наступне. Давайте тепер поговоримо безпосередньо про те, як же ми можемо зробити даний депозит. Відкрити так. Тобто відкрити в VecAuto наш депозит на нашу техніку чи на будь-що інше, якщо ми хочемо витратити наші кошти. Ну, по-перше, поповнити кабінет. Поповнити кабінет на теперішній момент ми можемо лише в валюті Tether на блокчейні Tron. Тобто це, грубо кажучи, звичайний USDT, електронний долар. Ми поповнюємо наш кабінет електронним доларом USDT. За нього ми купуємо нашу улюблену валюту VEC на внутрішній біржі VecAuto. І вже тільки після цього активуємо ліцензію, створюємо депозит на транспорт. Значить, депозит створюється в... потрібно внести 35% від вартості вашої машини. Ви вносите 35% у валюті ВЕК, і через 365 днів ви маєте повну суму, от, на яку ви розраховуєте. Або ж купити прискорювач ФСТ для скорочення термінів і отримати виплату до 120 днів в розмірі 15% від вартості транспорту. Тобто, як я і казав, ви вносите 35% в валюті ВЕК, відкриваєте депозит, докупляєте, значить, наш класний актив Faster або ФСТ у розмірі 15% від вартості транспорту, само собою.
і отримуєте вашу валюту ВЕК на баланс через 4 місяці. Після того, як ви отримали вашу валюту ВЕК через 4 місяці, ви можете або ж їх продати на внутрішній біржі ВЕК авто, або ж вивести на зовнішню біржу і продати вже її там. Моя ж порада, краще продати даний коін на внутрішній біржі. Тому що на внутрішній біржі на ВЕК коштує 7 доларів. Я думаю, це набагато краще продавати зараз, безпосередньо зараз на внутрішній біржі, які ви будете за один ВЕК отримувати 7 доларів, а не виводити її на зовнішню і продавати за 2. Наступно. Так. Тепер давайте подивимося, що ж нового даний проект нам дає. Ну, в загальному, які оновлення відбулися з моменту старту даного проекту. Значить, 15 квітня. Перше, це обновились вартість і ліміти за ліцензію. Друге, додано 2 ранги в реферальній програмі. Це акціонер 2 зірки і акціонер 3 зірки. Початковий внесок 35% Coin VEC від повної вартості обраного транспорту. І мінімальний термін отримання повної суми автодепозиту складе 120 днів. Для чого необхідно внести 15% в активі ПСТ від вартості транспорту. Отже, для тих, що тут є новички, я надію, що вони тут все ж таки є, давайте я вам трішки розв'язую, що це значить. Раніше ми могли створювати депозити і при цьому вносити лише 30% CoinVec від повної вартості нашого автомобілю. І 20% нам потрібно було купити на 20% ПСТ для того, щоб прискорити наш автодепозит. Починаючи з 15 квітня, вам потрібно тепер вносити лише 35% CoinVec депозит, тобто 35% від вартості автомобіля CoinVec. І тільки 15% від повної вартості в активі ПСТ. Так. Депозити, створені за колишніми ліцензіями, працюватимуть згідно лімітів і умов старих ліцензій. Далі. Алгоритм зростання ПСТ подвоєно. Подвоєння курсу на кожні 10 мільйонів доларів. Інвестованих в початковій депозиті. І скасовано кешбек за покупку ліцензії. Скасовано кешбек за покупку ліцензії, тобто що це маєте на увазі? Що, знову ж таки, ви лише плануєте зайти в даний проект, або вже зайшли, але ще не розбирались до кінця. Я вам поясню трішки. Значить, раніше, коли ви купували ліцензію, ви могли отримувати невеликий кешбек у ПСТ. Він був невеликий, але все ж таки ви отримали певну кількість ПСТ за те, що ви купили свою ліцензію. Зараз, скажімо так, ця функція, ця плюшка, так скажемо, вона скасала. Так, депозит, значить наступне. Зараз, я думаю, ми до цього дійдемо. Значить, що мають на увазі? Депозити, створені за колишніми ліцензіями, працюватимуть згідно лімітів умов старих ліцензій. Що ж ви внесли? Створили ваш депозит. Купили ліцензію, створили ваш депозит до 15 квітня. Він буде працювати за старими умовами. Тобто ви відкрили ваш депозит до 15 квітня, хай буде це 14, наприклад. 14 квітня ви відкрили ваш депозит, внесли 30% від повної вартості вашого автомобіля. І він через 365 днів ви отримуєте свій депозит, скажімо так, вашу суму у повному розмірі, або ж якщо ви його ще й прискорили, то ви отримуєте його 15-90 днів. Якщо ж ви відкрили ваш депозит до 15 квітня, але ви його не прискорювали, але зараз хочете прискорити, ви не переживайте, у вас все одно буде працювати цей депозит за старими стандартами, скажімо так. Тобто вам все одно потрібно буде 20% повної вартості автомобіля купити ПСТ. Не 15, а все ще 20. Якщо ж ви, наприклад, зареєструвалися на сайті
до 15-ї квітня. Але ви не купили ліцензії до 15 квітня, не відкрили депозиції до 15 квітня, ви вже будете відкривати депозити по новим умовам. Тобто ви відкриваєте депозит, вносите 35% від повної вартості автомобіля і 15% від вартості автомобіля вам потрібно купити в ПСТ, якщо ви хочете прискорити свій депозит з 365 днів до 120. Отже, тепер наступне. Що в нас тут ще нового? Значить, раніше в нас були так називаємо квоти, ну так як назвати, квоти на купівлю, на створення депозитів. Але вони були місячними. Тепер буде щотижнева квота на купівлю ваших улюблених автомобілів, скутерів і спецтехніків. Отже, ви бачите на екрані, значить, у нас є наступні обмеження. На Авело, мото, скутер, депозити ви можете створити лише 600 одиниць. Тобто не особисто ви, а в загальному можна створити лише 600 даних депозитів за тиждень. Точно так само є на автомобілі і на спецтехніку. Тобто всього і створюється 600 одиниць депозитів. 600 на мотовелотранспорт, на автотранспорт і на спецтехніку. Але вони є щотижневими. Тобто кожного тижня максимум по 600 одиниць депозитів створюється на 3 різні види техніки. Тепер щодо ліцензій. Значить, дивіться, раніше в нас були ліцензії всього-навсього 5 штук. Це 50 доларів ліцензія, 500, 5000, 25 і 50 тисяч. Давайте тепер подивимося, які ж зміни відбулися з нашими ліцензіями. Ліцензія на 50 доларів, як була, так і залишається, вона не міняється. В неї, в принципі, взагалі все без змін. Значить, наступна ліцензія за 500. Значить, якщо ви купили, наприклад, ліцензію до 15 квітня, але ви не активували депозит, нічого, ваша ліцензія буде замінена на ліцензію за 480 доларів. Ліцензія на 5 буде замінена на ліцензію за 2300, ліцензія за 25 тисяч доларів буде замінена на 9, і ліцензія за 50 тисяч буде замінена на ліцензію 22 тисячі доларів. Я думаю, в принципі, з цим зрозуміло, нічого тут страшного немає. Ну от, є в нас приклад. Якщо ліцензія куплена до 15 квітня, депозит створений і прискорений до 15 квітня, як я вже вам розповідав, для прискорення необхідно внести 20% ПСТ, виплата вам буде через 90 днів. Якщо ліцензія куплена до 15 квітня, депозит створений до 15 квітня, але, як я вже розповідав, він був не прискорений, ви хочете його прискорити, вам все одно потрібно внести у розмірі 20% від повної суми автомобіля у активі ПСТ. І виплата вам буде через 90 днів. Якщо ж ви купили ліцензію до 15 квітня, але ви не створили депозит, то тепер, створюючи депозит, ви вже будете його створити, як я щойно розповідав, по новим правилам. Тобто ви вносите 35% в активі ФСТ, і для прискорення вам необхідно буде 15% від повної вартості автомобіля у активі ФСТ. І ваша виплата буде через 120 днів. Так, тепер по ліцензії. У нас з'явилися дві нові ліцензії. Це є 42 тисячі доларів і 120 тисяч доларів. Значить, термін дії ви бачите на в даному слайді всіх різний. Значить, найменша ліцензія коштує 50 доларів, вона працює 130 днів. Найдорожча за 120 тисяч доларів, вона працює 400 днів. Мінімальний вхід по ліцензіям, він є один для всіх, тобто мінімальна вартість транспорту є 200 доларів. Максимально, ви можете переглянути, давайте зглянемо, знову ж таки, по ліцензії. Мінімальна за 50 доларів це 1000 доларів можете отримати при завершенні вашого депозиту. За 480
доларів, коли купуєте ліцензію, це він буде працювати 160 днів. Дана ліцензія буде працювати 160 днів, а ваш депозит, так як і зазначено, 365 або 120 днів, якщо ви його прискорите. Але на другій ліцензії ви вже можете створити на максимальну вартість транспорту 10 тисяч доларів, на третій ліцензії за 2300 на 50, на четвертій 200, на п'ятій 500 тисяч доларів, ну і шоста, сьома ліцензія 1 мільйон і 3 мільйони доларів. В принципі, я б вам казав тако, останні ліцензії, на мою думку, це більше для ліцензії для купівлі спецтехніки. От. Тому і такі великі ліміти. Тепер бачимо, у нас є ще ліміти на купівлю і продаж ФСТ. Значить, в принципі, чому такі ліміти? Коли ви створюєте депозит, наприклад, от давайте мінімальні ліцензії, 500 доларів, ви хочете створити депозит, отримати 1000 доларів. Ви вносите 35% від 1000, це є 350 доларів. І 15%, які потрібно внести у активі ФСТ, то є 150. Тому, в принципі, я думаю, нічого такого тут немає. Ви самі бачите, що 15% це є ліміт на купівлю вашого прискорювача, вашого ФСТ. Так, на наступний слайд. Тепер по ранг. Що змінилось у нас по рангі? Значить, є наступні ранги. Партнер. Це потрібно, щоб отримати ранг партнера, вам все одно потрібно купити ліцензію за 50 доларів. Ранг менеджер. Ранг менеджер – це ліцензії за 480 доларів і 3 особисто запрошених партнера з активними депозитами. Ранг директор. Ліцензія 2300 і 2 особисто запрошених в ранзі менеджер. Президент. Це ліцензія за 9000 доларів і 2 особисто запрошених в ранзі директор. Акціонер. Ранг акціонер досягається, якщо ви маєте ліцензію на 22000 доларів і 2 особисто запрошених в ранзі акціонер. І акціонер 2 зірки і акціонер 3 зірки. Це 2 нових ранги, які добавили після 15 квітня. Що він собою передбачає, як його взагалі отримати. Акціонер 2 зірки, це ліцензія, мас має бути ліцензія за 42 тисячі доларів і 2 особисто запрошених в ранзі акціонера. Акціонер 3 зірки, це ліцензія за 120 тисяч доларів і 2 особисто запрошених в ранзі акціонера 2 зірки. Тепер денні ліміти продажів ФСТ для кожного з рангів. Значить, ви самі розумієте, ну, що має бути якісь певні ліміти щодо продажу і купівлі даного, даного, скажімо так, продукту Faster FST. Що ж він нам дає? Тобто, які ліміти у нас є? На ранці партнер. Денний ліміт на продаж FST – це 1,5% від загального ліміту на продаж FST. Ліміти ви всі бачили на попередніх слайдах, коли ми розглядали безпосередні наші ліцензії. І там на продаж було, чи не помиляюся, в ранзі партнера було 75 доларів на продаж. Ліміт. Отже, ви можете продавати кожен день по 1,5% від загального ліміту на продаж ФСТ у ранзі партнера. У ранзі менеджер денний ліміт на продаж ФСТ становить 3%. Директор денний ліміт на продаж ФСТ становить 4,5%. У ранзі президент 7,5%. Акціонер 15% від загального ліміту, акціонер 2 зірки 22,5% і акціонер 3 зірки 30% від загального ліміту. Ну, а тепер давайте, як то кажуть, перейдемо до самого цікавого. Що, до того, що ми всі любимо, це порахуємо, що ми можемо отримати при наших вкладеннях. Скільки ми отримаємо, якщо ми будемо мати лише одну ліцензію, першу ліцензію за 50 доларів. Отже, коли ви придбаєте ліцензію за 50 доларів, зробите перший свій внесок за 35% від загальної вартості вашого автомобіля, це 350, і купите це
І ще 50 доларів це потрібно буде ліцензію для продажу реку. Оскільки колишня, оскільки перша ліцензія у вас по срокам закінчиться. Тобто разом вийде 450 доларів. Це без прискорення. Ну, за рік ви отримаєте вашу 1000 доларів. Я вважаю, це доволі непогано. Тобто ви вклали 450 і за рік маєте 122% прибутку. 1000 доларів. Тепер давайте глянемо, що ж ми отримуємо, якщо ми прискорюємо наш депозит на першій ліцензії. Вам потрібно буде 15% в ФСТ. От, даний, скажімо так, продукт ФСТ ви можете купити на внутрішній біржі, а не просто його обмінювати. Тому що безпосередньо на самому сайті він коштує 43 долари. От, але на біржі, на внутрішній біржі, він коштує в рази менше. Я щойно перед вебінаром заходив до себе в кабінет для того, щоб подивитися, яка є вартість на біржі і яка вартість безпосередньо є в нас на самому проєкті. Значить, як я вже вам сказав, вартість ФСТ зараз 43 долари 24 центи, а купити ви його можете на внутрішній біржі всього-навсього за 4 век. Даний актив, фастер, ви купляєте за век. От. Один век на безпосередньо на даному проєкті коштує 7 доларів. Тобто, якщо порахувати 4 века ви, скажімо так, тратите для того, щоб отримати один ФСТ, якщо в переводі на долари, то ви купляєте один ФСТ за 28 доларів. Я рахую це дуже класно, тому що ви виграєте в ціні. Тобто ви витрачаєте в рази меншу кількість монети ВЕК для того, щоб отримати ваш депозит. Давайте ж розглянемо. Значить, знову ж таки, ви купуєте ліцензію, ви робите перший внесок 350 доларів, і у вас приблизно десь так і піде 40 доларів на купівлю ФСТ для того, щоб прискорити ваш депозит на першій ліцензії. Тобто разом ви бачите, отримаєте 440 доларів ви тратите, і через 120 днів отримуєте 1000 доларів. Якщо ж брати і реінвестувати, то за рік ви отримуєте 381% річних. Це просто шикарно. Якщо так розглянути, давайте подивимося, ви отримаєте через 120 днів 1000 доларів, ви можете його реінвестувати, тобто 1000 доларів ви розбиваєте знову ж таки на два активні депозити, знову купляєте дві ліцензії, робите два перших, два внески, купляєте актив ФСТ, і через рік у вас виходить 2000 доларів. Це 440. Я вважаю, це доволі класний прибуток, класний проєкт. Я не пам'ятаю, в принципі, який з проєктів може дати такі бонуси, такий класний підйом. Значить, наступна, давайте глянемо, тепер глянемо, що ми можемо отримати на другій ліцензії. На другій ліцензії, вартість якої є 480 доларів, ви робите перший внесок за 3,5 тисячі. От. Чому 3,5? Бо, якщо ви пам'ятаєте, ліміт, максимальний ліміт на другій ліцензії – це 10 тисяч доларів. Тобто ви 480 купляєте ліцензію другу, далі робите перший внесок 3,5 тисячі доларів і знову ж купляєте мінімальну ліцензію для продажу вашої валюти ВЕК. Тому що перша ліцензія у вас закінчується само по собі, так як ви даний депозит не прискорили. І через рік ви маєте що? Ви разом ви маєте 10 тисяч доларів, це через 365 днів. Тобто внесли 4,30, отримали 10 тисяч. Це 148% доходу річних. Тепер подивимося, що ми можемо отримати, якщо ж ми прискоримо наш депозит і зробимо його і реінвестуємо. Знову ж таки,
мы купуем лицензию за 480, робим перший внесок 3500 доларів. На $400 ми купуємо ФСТ на внутрішній білі. І через 120 днів ми отримуємо наші 10 тисяч. Повторюємо цю процедуру двічі, тобто створюємо знову ж таки 2 депозита і отримуємо 384% рішення. Я вважаю, за рік внесши раз 4380, а отримати, грубо кажучи, $20,000, ну, не знаю. Я не знаю, як можна не використовувати даний ліміт і даний шанс, дану можливість. Третя ліцензія. Третя ліцензія коштує у нас 2300. Буде перший внесок 17500. І знову ж таки ми купуємо мінімальну ліцензію для того, щоб ми могли продати наш актив ВЕК. Нашу монету, наш бонус. Наш бонус. Нашу улюблену монету ВЕК. Значить, що ми отримуємо? Значить, на всі наші витрати ми відкладаємо 19850. Це на перший внесок, на ліцензію і на ліцензію для продажу. В кінці ви через рік отримуєте $50,000, що складає 152% за рік. Тепер подивимося, що ми отримуємо, коли ми прискорюємо і робимо реінвест. Значить, проводимо ту саму процедуру. Ми купуємо ліцензію за $2300. Робимо перший внесок 17500. Купуємо 15% від вартості нашого депозиту від $50,000 активу ФСТ. Це 15%. Якщо ви будете купувати на внутрішній біржі, це ще дешевше і менше. На 2000 купуємо ФСТ. І разом на сума 21800 виходить, і через 120 днів ви отримуєте $50,000. Якщо ж ви, як то кажуть, реінвестуєте, ви повторюєте даний процес створення депозитів ще раз, тільки вже два рази, ви отримуєте 387% річних. В принципі, якщо порахувати, ви отримуєте з 21800 доларів. 100 тисяч річних. Я вважаю, це просто фантастика. Залишилось тільки зайти і це все зробити. Значить, в принципі, у мене по даній презентації все. Якщо у вас є якісь питання, буду радий на них відповісти, можемо з вами поспілкуватися. Чи є в когось якісь питання, якщо я зможу відповісти, буду компетентним вам питання, я раді, що вам дам відповіді. Що ж, друзі, є у вас якісь питання? Так, є, дякую. Дякую. Вам дякую за присутність. Чи є нас тут сьогодні? Чи взагалі були на сьогодні партнери, які лише прийшли, тобто недавно прийшли на цей проект? І в загальному до нас, нашу компанію. Чи є у нас новички зараз присутні? Так, Мазур, Дмитро, да, я... Задавайте питання, я відповім. Так, Мазур Дмитро, напевно, все друкує питання. Значить, поки ще там друкується питання, ще хочу вам сказати, значить,
кожної середи я буду старатись проводити зустріч, зустріч век, або як у нас всі кажуть, зустріч век, зустріч столік, або зустріч века. От, значить, перша зустріч в век у нас буде в середу у 2 годині дня. Значить, тема зустрічі буде в економіка. Тому всіх запрошую, буду радий всіх бачити. Поспілкуємось з вами про нашу улюблену валюту ВЕК. Так, коли завершиться депозит і буде $1000 і ЄФСТ, чи можна робити реінвест по кілька ліцензій? Так, дивіться, ви можете робити реінвест по кілька ліцензій, звичайно. Одна ліцензія – це один автомобіль, тобто один депозит. Ви можете зробити хоч 3 депозити, але потрібно само собою купувати там 2-3 ліцензії. Тобто одна ліцензія – один автомобіль. Будь ласка. Так, є ще, будуть ще питання? Зараз нема можливості зайти на сайт WEC-Auto. Зараз, хвилинку. Ні, в мене все прекрасно заходить. Я не знаю, чому так. У мене були нюанси, коли в мене було включений VPN на ноутбуці, типу чи комп'ютері, то тоді так, у мене були проблеми з вікодом, таке ніколи буває. Але якщо відключити VPN, тоді все прекрасно заходить. Які ще є питання? Задавайте питання. Будемо старатися відповідати. Будуть ви? Так, вам дякую за питання. Так, я так розумію, якщо питань немає. Я так розумію, що все зрозуміло. Вам дякую всім за присутність. Буду з радістю чекати вас усіх на 2 годину дня в середу. Всім дякую, всім гарного вечора. Всім пока.